Привіт! Сьогодні 16 грудня і ми з Марією і Андрієм прийшли на Кураж Базар. Продовжимо святкування. Тут різдвяний ярмарок і ось Марія з Андрієм вже купили собі якісь свічечки. Дивіться, кого ми зустріли. Вітаю вас. І вас вітаю. Це пані Оля, з якою наша мама постійно на виставках продавала свої такі ж речі. І в неї ось тут представлені такі іграшки, прикраси, дідухи такі маленькі. І павуки. Це дуже гарно. Марія вирішила скупити всі свічки ялинки, які представлені на ярмарку. Я побачила, ти показувала три білі ялиночки. Можливо. А тепер в мене ще будуть зелені. І буде дуже крута новорічна інсталяція. Тут представлений також бренд Гушка, який мені дуже подобається. Воно що нічого немає. Це дуже гарно. Маленький. Так, тобто тут охочі можуть взяти собі котика. А може навіть песика. Ми з Сергієм вже давно думаємо про те, що було б класно поїхати подивитись на Маланку, як це святкується справді в Україні, тому що бачили лише в книгах і в якихось фільмах. Це, мабуть, дуже цікаво. Тож тут ви можете придбати якісь маски чи костюми. Я приїхала недаремно. Ми приїхали сюди віддихати. Понюхай лише ці спеції і трави. Можна сьогодні. Перший лінтвейн куплений. Смачний. Минулої зими ми з тобою куштували лінтвейн у Франції. Так, це перший наш такий лінтвейн різдвяний. Познайомлю вас трошки з своєю роботою. Це бренд Кобзарт, до якого я теж приклала свою рученьку. Це її засновниця Аня. От, яка розробила всі ці речі красиві, придумала. А ми їх виготовили.
Всі ідіть і купуйте. Тож, я ще на куражі. Тут є ще фудкорт. Я побувала на лекції, на якій розповідали про етноодяг, який традиційний був стрій в українців, як його зараз застилізувати. Цікава інформація, і лектором була дівчина, на якої підписана в інстаграмі, в якої я купувала прикраси, тому що вона їх виготовляє. Це було прикольно зустріти там ще знайомі обличчя, крім дівчат з Кобзарт. Придбала собі прикрасу, яку теж побачила ще колись в інстаграмі. Мені дуже сподобалась кераміка дівчини однієї. І ось я її теж зустріла тут і купила собі гарненького коника. Зараз покажу. І, певно, буду вже рушати додому чи далі кудись шукати подарунки для рідних на Різдво. Але в цілому тут класна атмосфера. Тут збирають кошти на благодійність і теж гарну справу роблять. І класно, що є місце, де майстри можуть показати свої речі, продати їх. І що є багато поціновувачів української культури. І, в принципі, тут панує святковий настрій. Класно, що тут можна так відпочити, подивитись і придбати подарунки на Різдво від українських виробників. І ось в такому от мішечку чудовому я взяла такого коника керамічного, підвісочка. Він дуже милий. Не коника, а баранчика. І мені здається, що він буде класно виглядати із якимись худі, абсолютно з буденним одягом. Він дуже класний. Його ручками робили, виліплювали. Люблю речі з душею. Доброго ранку! Ранок часто у багатьох починається з кави, в нашій сім'ї теж так, тому вирішив трошечки поговорити про каву. Не знаю, скільки у нас глядачів поціновувачів кави, поціновувачів справжньої кави, тому що п'ють її багато хто, так, капучинку, там, латешечку, та й просто якусь розчинну каву, але справжня якісна кава – це дещо інший напій. І от мені цікаво, чи ви взагалі бачили, як готують каву, саме от таке слово буду вживати, готувати каву, а не заварювати. Тому що ми з Настю вже багато разів, наші друзі Максим, Іван, споглядали, як вони от готують каву різними способами і, звичайно, куштували її. І це дійсно завжди дуже цікавий напій. От, наприклад, якщо взяти цю каву, то тут написано аромат лайм, білий виноград, чорний чай, акацієвий мед, лайм, виноград, яблуко, абрикос, смак і після смак солодкий, тіло чайне. Це все дещо нагадує, ніби ми будемо пити зараз вино якесь на дегустації, і ти сьорбаєш, і нюхаєш, і думаєш, що ж там таке. От кава – це дійсно свого роду, як і вино працює. Якщо її правильно приготувати. А для того, щоб правильно приготувати каву, треба дуже багато, щоб склалося важливих інгредієнтів. Це, по-перше, якісна кава, свіже обсмажена кава. Тому що, знаєте, в магазинах, коли ці пачки стоять місяцями, а то й роками, то вже якби зовсім не те. Ми з Настю вже давно перейшли на свіжу обсмажену каву, коли ти купуєш реально от день в день. Її сьогодні посмажили і відправили тобі. Це дійсно дуже сильно впливає на смак. Потім в ідеалі ще свіжий помел кави, тому що, знову ж таки, якщо купувати одразу мелину і вона у вас буде лежати тижнями, то аромат зникає. Тому варто її молоти теж перед самим приготуванням. Вода. Впливає також якість води і смак води. Дуже сильно впливає на каву. Ну і, звичайно, спосіб приготування. Тут теж багато є всяких нюансів. Я зараз буду готувати каву по рецепту одному. Вже пробував. Ми з Настею робили ось цю Ефіопія Ханбелла.
Дуже непогано вийшло, як на мене. Може, естети і не зацінили би, але я був здивований, що дійсно це схоже на от якусь спешалті каву. Зараз ми будемо пробувати ось цю Уганда Друга, кава сухої обробки з ароматом ванілі, шоколаду та нотами фруктів. Настя, коли нюхнула вперше цю каву, одразу відчула запах шоколаду. Отже, готуємо, показую. Якщо ви раптом це не бачили, ви можете подумати, та ну, то сильно важко, і це дійсно так, треба любити процес. Він дещо складніше, ніж просто насипати каву в горня і залити кип'ятком. У мене от вже з'явився пуровер, це для ось такого способу заварювання кави. Він не єдиний, їх багато різних. Для цього треба, це називається сервер, це ось, власне, пуровер. І фільтр для кави. Беремо фільтр, ось так от його загинаємо в куточок і розправляємо. Так, вставляємо в пуровер. Перед тим, як туди насипати каву, треба його ще... До речі, для цього ще використовують спеціальний чайник з таким тоненьким носиком, щоб ти міг зручно регулювати потік і направляти куди потрібно. На жаль, у нас поки що немає. Використовуємо звичайний чайник. Це все теж, до речі, впливає на смак кави. Не в кращий бік, мабуть, ну, але. Отже, спочатку ми просто беремо і окропом ось так от промиваємо фільтр. Чаша теж прогрівається. Це все дуже важливі моменти для того, щоб в результаті мати смачну каву. От, ну десь так. Тепер ми цю воду виливаємо. Вона нам не потрібна. До речі, готувати каву треба водою температури десь приблизно 90 градусів, наскільки я розумію. А ще нам потрібні ваги. Це теж не найкращі ваги. Треба, щоб була точність до міліграма. У нас тут тільки до грама точність. Але, ну, як є. Отже, по нашому рецепту нам треба, ось ми ставимо на ваги, нам треба для приготування 320 грам кави використати 18 грам кави, власне. А я її помолов в звичайній такій кавомолці, і це дуже-дуже погано, тому що вона меле неравномірно. Насипаємо 18 грам кави приблизно. Не приблизно, а точно. Тут важлива точність, насправді. Хтось буде сміятися, що твою каву, вони там, я ж кажу, до мілі-міліграмів просто все вимірюють. От, так от, ну, є спеціальна ложечка, мабуть, щоб його рівномірно кава розподілилася по фільтру. І далі нам треба інструкція, нам треба секундомір, тому що тут все, знову ж таки, не так просто, як може вам здатися. Залити окріп і все. Секундомір. І починаємо самий складний і важливий процес. Воду потрібно вливати тоненькою цівкою від центру, такими спіралями до краю, і знову в центр. І знову ж таки дивимося на ваги. Зараз нам треба спочатку влити 50 грам води. Запускаю секундомер і вливаю 50 грам води. Є. На 30-й секунді доливаємо до 150 мл води. 30-та секунда, починаємо доливати до 150 мл. Є. В 1 хвилину і 10 секунд долити ще 100 мл води. Поїхали. Доливаємо ще 100.
кипятків, 2 хвилини 10 секунд вже доливаємо до 320 грамів. Це от буде повна ця порція. Ось такий цікавий процес, як бачите. Не те, щоб складний, але руку треба набити. Так, доливаємо до 320. І все, тепер чекаємо до 3 хвилин, як стече вся водичка, і у нас буде кава готова. Це ми будемо пити каву від компанії 25 Coffee Roasters. У них дуже багато сортів кави, десь 40 варіантів. В них всіх можна заплутатися, але дуже зручно, що на сайті є спеціальний інструмент, який допоможе вам обрати. Ви там вибираєте, що вам подобається, які смаки, які запахи. І в результаті вам видають ті варіанти, які ви хочете. Або навіть можна проконсультуватись по телефону або онлайн-менеджером. Тому за це не переживайте. Компанія, до речі, донатить 25 гривень на ЗСУ з кожної пачечки. Тому, хто хоче спробувати ось таку смачну каву, у них також є і аксесуари, ось цей пуровер там можна придбати, якісь інші смаколики, чаї, таке інше. Безкоштовна доставка від 350 гривень. І, до речі, якщо ви проживаєте зараз не в Україні, а в Румунії, Польщі чи країнах Балтії, то вони і туди доставляють каву, і безкоштовно кур'єр вам доставить замовлення від 1500 гривень, здається. До речі, цікаво, якщо ви живете власне в цих країнах, скільки коштує там ось така свіжа обсмажена кава, чи дійсно це дорожче, можливо, з України дійсно буде дешевше замовляти. І ще, до речі, знижечка для глядачів каналу «Нагорні походеньки». Ви можете використати промокод «Нагорні», який буде діяти один місяць, і придбати собі каву зі знижечкою 20%. Тому користуйтесь, пробуйте. Там не на всю продукцію діє ця знижка, ну ось на таку каву вона діє. Тому хочете спробувати щось нове, дуже раджу. Особливо, якщо ви кажете, що я не люблю каву, вона гірка, вона не смачна. Оцей напій – це зовсім не те, що ви звикли пити. Отже, давайте спробуємо. Це дійсно дуже цікаво. Цей процес вже не просто пиття кави. Це вже, от, як я і казав на початку, як дегустація вина. Ти смакуєш, тому тут ти не робиш порції по півлітра собі кави з молоком. Ось такий прекрасний напій, який дуже приємно пити зі скляночки саме. Якщо ви хочете порозробляти трішки свої рецептори, це класна штука. Справді, як на дегустації вин, ти п'єш і намагаєшся ідентифікувати всі ці нотки. А що це за смак? Чи трав'яний, чи ягідний, чи справді шоколадний після смак. Дуже цікавий, насичений, багатий смак. Є, звичайно, поціновувачі, які кожен ранок собі готують ось таку каву і ходять в кав'ярні пити, так. Але, я ж кажу, це треба от любити як не тільки напій, а сам процес. Тому будемо розвиватися в цій культурі. Якщо вам це було цікаво, дізналися щось новеньке, тисніть вподобайку. За вас. 13 січня, ми вдома, і зараз буде у нас розпаковка продуктів. Хтось може сказати, кому це взагалі цікаво, на що ви це знімаєте. Але насправді, ми вже колись знімали таке, і багато коментарів було, що здавалось би, що тут такого, але це реально цікаво, це раз.
А два, так нам і самим цікаво це дивитись. От що саме цікаве. Коли ми дивимося якихось блогерів, вони, що ми сьогодні купили в магазині, показують. Ну, це реально цікаво дивитись. Тому, у нас сьогодні була така мега-закупка. Інколи, ну, приблизно раз на місяць, ми закуповуємося в сільпо, так, щоб смаковершник привіз все сюди, щоб тяжкі якісь речі не тягнути, бо у нас автомобіля нема і не треба. Навіщо, якщо безкоштовна доставка, ти можеш спокійно собі сісти в мобільному додатку, повибирати, подивитися, на що там є акції, все замовити, і тобі людина просто під двері привезе ці всі пакунки. Сьогодні взагалі така домогосподарочка, весь день щось готую, прибираю, зараз буду продукти розкладувати, одним словом. Мені здається, на роботі трошки легше, ніж оце домашнім господарством займатися. Отже, ось три пакети нам привезли таких. Було сказано в додатку, що десь на 20 кілограм ми накупили, і самостійно це вести було б реально складно. Ну, ми б, звичайно, і не купували би стільки, якщо б це треба було нести в своїх руках. Ну так, ми зазвичай купуємо стільки, щоб можна було донести. Отже, давай, Настя, викладай все поступово і будемо дивитися. Бо я вже і сам не пам'ятаю, що ми там замовили. Ну, для когось це, ми так назвали це мега-закупкою, для нас це мега, для когось може і ні. Фактично на 2989 гривень вийшло. Можу називати ціни на ці товари, які ми придбали. Може комусь буде цікаво, хтось живе за кордоном, може порівняти, а хтось може порівняти з цінами в своїх магазинах. Тим паче ми частенько дивимося, що є по акціям, а чому б і не скористатися цим і не придбати собі щось дешевше. Я складу ці товари і зразу перекладу їх в морозилку, тому що це заморожені готові продукти. Значить, вареники з вишнею і вареники з картоплею. З вишнею 67 гривень, з картоплею 59. Але тут у нас 900 грам, а тут 400. Пельмені з курячим м'ясом. 400 грам, 55 гривень. Щось по-кавказьке, хінкальки. Хінкалі по-кавказьке, 86 гривень, це 800 грам, така упаковочка. І взяли два масла, там якась акція на них була. Так, невеличка знижечка, 65 гривень за пачку масла 200 грам, 82% жиру. Це ми одразу продаємо в морозилку, яку я чудом прибрала. Просто останнім часом ми все виділи, що у нас було, і навіть пельмені, вареники, а такі речі мають бути завжди в холодильнику, бо інколи реально нічого не встигли наготувати, ти приходиш голодний і хочеться щось зварити. Все, з заморозкою покінчено. Дивимось далі. Продукти від хазяєчки. Що це? Це називається біч-пакети. Для екстрених випадків, скажімо так. Знову малесенькі штука, чомусь Сергій не купує кілограмові. А я якось я не звернув увагу. Це вже так. Другий раз не звернув увагу. 20 гривень. Ну, ми насправді і небагато цукру їмо, тому у нас він довго тримається. Патата чіпс. Чіпси. Це сільпошний бренд. Коштують 42 гривні. Так, ще одна. Ми все це мівіною називаємо. Ну, всі називають це мівіною. Насіння ще 35 гривень за 110 грамів. Насіння зараз таке дороге. Преміум. Крім того, що воно в принципі дороге, це ще й преміум. Значить, два чая чорних, тому що в нас закінчився. І тому що вони знову ж таки по акції 75 гривень за 100 грамів. Ніби непоганий чай, ми вже такі брали колись. Кетчуп – це мій улюблений, якщо що. Він найсмачніший. Упаковка 380 грамів, 39 гривень.
попросила Сергія купити мені класні якісь палички, тому що ми купували в Ашані, і вони жахливі. Ти тупо виковирюєш собі мозок. Ну, може, це і краще, в принципі. Має бути краще. 20 гривень за 100 штучок. Ну, окей. Сподіваємось. І ще ми накупили кучу макарон. Ми зрозуміли, що це дуже зручно. Коли у вас є якісь стратегічні запаси, ми думали ящик купити, ми купили різні, ну як різні, два види. Спагетті і ось такі, я не пам'ятаю, як вони називаються. Усілі це назва. Ось такі спіральки. Всього 13 упаковок. Кожна упаковка зараз по акції коштує 36 гривень, тобто 36 на 13 ми маємо 288 гривень за всі ці макарони. І дуже зручно, тут є така штучка, закривачка. А зараз, Сергій, неприємна новина. Ти рис купив в пакетах. Ти так планував? Я не помітив, що це рис в пакетах, але насправді нехай буде, бо мені не подобається варити рис. А такий рис в пакеті я можу собі зварити. Да, якщо буде треба. Рисів у нас два. Так, я переплутав. 36 гривень такий рис в пакетиках. Ну нічого, нічого. Цей так, рис теж можна їсти. Макарони, сільморська премія. Ну що, сіль у нас майже повністю закінчилась. 28 гривень коштує. Написано помел. Нуль. Ми якраз хотіли дрібний помел і дуже сподіваємося, що це воно і є. Бо щось ми якось не сильно розбираємося в помелах. Останній лот з цієї упаковки – це вершки 20%. Додаємо їх там до грибочків, до різних страв. Ну, в основному до кави. 29 гривень. Я, до речі, перестала майже пити каву. А я і ніколи не додавав. Ні, я прошу вам. Я дома, я завжди все пила тільки з молоком. І чай, і каву. Зараз я дома п'ю вже без молока, без вершків, без нічого. Але на роботі я все одно п'ю латешечку. Так, цей стіл ми вже завалили. А тут такі великі продукти, значить. Паперові рушники. Велика така упаковка. Я їх люблю, тому що багатошаровий папір. І такий щільний, міцний. 60 гривень. Написано, що цей один такий, як три звичайних. Його надовго вистачає. Значить, туалетний папір. Туалетний папір теж зараз по акції коштує 50 гривень. Ось така Snow Panda. Сир. Тут у нас пішла фасовані вже продукти. Так, це сир Tenero, те, що ми взяли. Tenero. Como Tenero. Tenero. 200 грам, 60 гривень. А, стоп, це не 200, це навіть скільки? 206. А, 206, точно. 206 грам, 60 гривень. А, четверть курки? Що це? До речі, сир ми купували для того, щоб приготувати батат. Але батата не було. Але смаковершник подзвонив, сказав, що так, батата нема, а інший поганий. Коротше, ми відмовились від батата. Мені, до речі, сподобалось, що вони, якщо товар якийсь неналежного вигляду, кажуть, що типу, ну, така ерунда. Це, Настя, куряча четвертина. Тут кілограм 200 грам і коштує всього 80 гривень. Я із задоволенням приготую собі цю курячу четвертину. Дивись, що у нас тут. Знаєте, чия це четвертина? Це свиняча четвертина. Це свиняче сало Крижок. Там у них два різновиди сала. Я не міг зрозуміти, а ну розпакуй. Не міг зрозуміти, яке саме сало було просто краще. Фермерське і Крижок за одною ціною. Так. Чим вони відрізняються, я так і не зрозумів. Можливо, наступного разу треба взяти фермерське, і тоді буде зрозуміліше. Взяв аж пів кіло, тому що меншими шматками не продають, і буду його, мабуть, довго їсти. По-перше, в похід візьму з собою шматочок. Ну, а інше вже буду потрошку вдома. Коштує 105 гривень. Далі йдуть фрукти. Ми взяли два, що це, гранати.
Два гранати, це 33 гривні всього-навсього. Трошки більше, ніж пів кілограма вийшло. Апельсини. Апельсинки всього 4 штучки. Це кілограм за 45 гривень. Кола. Кока-кола для Насті. Звичайна кола, без всяких акцій, 35 гривень. І якісь дві бочечки для Сережі. А це пиво, яке я насправді в магазинах і не бачу в продажі, але я його запам'ятав, коли ми були в Шаяні. На Закарпатті, то там ось таке продається. Це, власне, закарпатське. Там, якщо перечитати, то воно вариться в місті Берегове. І ось тоді воно мені так сподобалось. Хочу ще раз спробувати. Тому взяв. Темне 70 гривень, світле 65. Це за літр. Тобто, якщо ви не дуже розбираєтесь в гривнях, це 48 євро. А в доларах? Десь 50 доларів, мені здається, от за все те, що ми закупили цього разу. Угу. Так і живемо. Знаєте, ось акціями користуємося. Наприклад, з минулих закупів у нас от є олія, ми багато накупили собі наперед. Три пляшки, щось там літрів 10. Ну, коротше, була дуже вигідна пропозиція. І ось так ми коли бачимо, що щось продається по знижкам, беремо, тому що знаємо, що рано чи пізно воно нам знадобиться. І так от можна економити. Дивіться, куди нас привіз гарбуз сьогодні. В якесь гіпстерське місце. Вон, бачите, що відбувається. А як воно називається? Піца? Тісі піца. О. Ми тут з Настю ще не бували. Як це їсти? Це карамелізована цибулька. Mm. Дуже смачно. Можна вдома насмажити собі мисяку і їсти. Сьогодні 15 січня. Різдво вже давно позаду, і ті, хто святкують по новому календарю, і хто по старому. А я тільки на сьогодні отримав ще один подаруночок на Різдво. Це ось така посилочка від мого кузена. Дуже неочікувано, тому що ну, ми з ним дуже рідко бачимося, зараз рідко спілкуємося, але ось чомусь він вирішив привітати і вислати щось. Без попередження при тому. Тож, не знаю, може розв'яжу. Я абсолютно не здогадуюсь, що тут може бути в цій коробочці, але вирішив розпакувати її разом з вами. Вуаля. І тут ми маємо дві пари тепленьких зимових шкарпеточок. Барашко. Шкарпетки, від яких втрачаєш голову. Подивіться. Це, мабуть, навіть якась вовна справжня. Не мериносова, а наших звичайних овечок. Ну, я так підозрюю. З прорезиненим покриттям підошви, щоб не слизько було. І такі шкарпеточки можна використовувати як капці вдома повноцінні. Вдягаєш і гуляєш. 43-46 – це для мене. І ще одна пара, трошки менша, це вже для Насті, я так розумію. 35-38, той самий склад з оленями. Ось такі симпатичні шкарпеточки. Дуже дякуємо, Саня і Таня. Я розумію, що ви вдвох доклали руку до цього подаруночку. Дуже приємно. І ще пів зими попереду, тому, думаю, будемо з Настею активно ними користуватися.